Дорогі телеглядачі, ми поласували смачною стравою. Ми нарешті в ефірі «Файного ранку» задовільнили свої гастрономічні бажання, дістали, я б сказав, такого задоволення навіть шлункового. І вже готові говорити з вами на серйозні теми про, ну, скажу так, Ілон Маск. Якби знав про існування цього студента Тернопільського національного технічного університету, він би взяв його до себе проєктувати Тесла. Павло Романишин у студії «Файного ранку». Доброго ранку, Павле. Дякую, що завітав до нас. Давай одразу так, ти в рукавицях, ми тобі отак даємо цей. Що за чудо пристрій? Схоже на велосипед, але не зовсім велосипед, тому що дуже багато різних примочок. Електровелосипед, створений на базі звичайного. Купував по мінімуму запчастин. Значить, ціль цього проєкту – це було зробити електровелосипед з мінімальними фінансовими затратами. Так, тобто фактично з підручних матеріалів якихось і з мінімальною закупкою? З підручних, з вторинних матеріалів. На все це, що ви тут бачите, пішло близько 10 тисяч гривень, що по мірках електротранспорту дуже навіть дешево. Давай тепер по деталях. Що саме ти прилаштував до велосипеда, так? Ну, основа – це була рама. Я взяв жорстку раму, тому що з нею простіше працювати, ніж з тими підвісами. Далі купив мотор на неодимових магнітах, контролер, акумулятори. Якось згори пополам це все зліпив докупи. І ще такий багажник з якогось електровелосипеду купив багатофункціональний. Тобто трошки є для пасажирів, що ззаді спинка є. Тобто максимальна зручність для не тільки того, хто їде так попереду і кермує, а того, хто позаду і виконує функцію пасажира. Ага, тобто стоп. Це для пасажира? До мене трішки згодом вже дійшло. Тут ззаді ще поміщається один пасажир, спокійно він перевозить двох людей на собі. Ну, в принципі, так. Чудово, гарно. Про кошти знаємо, скільки часу тобі знадобилося, аби це все облаштувати, довести до ідеального стану, чи, можливо, ти досі щось вигадуєш і ще хочеш щось прилаштувати? Це постійно процес. Він так страшно виглядає, тому що дизайном я не займався ніколи, і я постійно щось в ньому переробляю і удосконалюю. От буквально в п'ятницю, коли мені повідомили, що я маю тут бути, він був по всій майстерні просто по кусках розкиданий. В розкиданому стані. І я його якось все-таки зібрав. А скільки часу тобі потрібно, аби його зібрати, так? Повністю, до готовності, аби сісти і поїхати на ефір «Файного ранку»? Я його зібрав, поїхав і ланцюг постійно злітав. Я мушив ще з тим бавитись, там заспокоївши ланцюга, повішав ще щось. Вчора до ночі проводку всю паяв, щоб можна було більш-менш безпечно їздити дорогами загального користування. Тобто цей велосипед, він абсолютно за технікою безпеки, за усіма необхідними елементами, які повинні бути присутні на такому транспорті. Цей транспортний засіб, я вже так розумію, відноситься все ж таки ще до категорії велосипедів, чи це вже електротранспорт і на нього потрібні якісь інші дозволи чи щось того роду? Конкретно це відноситься ще до електровелосипедів, оскільки потужність двигуна 1 кВт, а реєструвати транспортний засіб потрібно при потужності електродвигуна більше 3 кВт. Тоді вже рахується механічним транспортним засобом. Це все впливає на швидкість, яку розвиває даний транспортний засіб. Так? Мені взагалі цікаво, як виникла в тебе ідея, скільки часу ти виношував її і що стало поштовхом для того? Адже знаємо, що зараз електровелосипеди доступні, їх можна купити. Так не цікаво, Михайло, погодься. Абсолютно, але так не цікаво. Як ти дійшов до цього? Не тільки так не цікаво, але мій по співвідношенню характеристики і ціна набагато вигідніша від покупних, навіть китайських. Самому збирати все-таки дешевше. Так. Я побачив на дорозі електровелосипед фірми E-Cross, у нас в Тернополі роблять. Вирішив зробити щось подібне. Подивився по цінах, зрозумів, що я ще не скоро зможу собі таке дозволити. І все-таки вирішив якось з доступних більш-менш матеріалів зібрати. Чи хтось допомагав тобі у цьому? Чи це все виключно твоя робота, весь процес? В більшості робив я, але ще допомагав Тарас Дубіняк мені деякі запчастини точити. Розкажи, будь ласка, де вже встиг цей велосипед побувати? Можливо, ти вже якісь туристичні локації на ньому відвідував, так? Тому що, ну, знаємо, швидкість трішечки більша, можна далі заїхати. Де побував? На жаль, в мене не дуже так є багато часу, щоб
мандрами займатися. Через те я більшості так Тернопіль, Мелиходачків, деколи ще був в Старому Скалеті, в Кривому за ним, але це вже так, давніше. Яку максимальну швидкість він розвиває? 40-45 кілометрів за годину я проводив випробування в полях, щоб не створювати небезпеки на дорозі. І випробування в полях проводив. Насправді люди-винахідники, вони 100% вже завершують якийсь один винахід, так? Але вже мають собі в уяві, в думці, в планах щось інше. Ти вже плануєш щось інше спробувати, перереконструювати, зробити, змонтувати? Хочу попробувати зайнятися електричною сільськогосподарською технікою. Цей напрямок поки що зовсім не розвинений. Я дуже одиниці цим займаюся. І в промисловому масштабі цього ще не виконує. Детальніше, що це? Це удосконалення пристроїв, якими порується безпосередньо, коли там йде збір урожаю, чи що це? Я б замовила пристрій, який копає самостійно картоплю. Я за такі це. Вже готові. Але вони всі потребують тягача, а тягач зазвичай на дизельній тязі. Ну, в мене вдома є трактор, який вже в такому стані не дуже технічно робочому. І в мене є думка на нього поставити мотор від Toyota Prius, акумулятори від електромобіля беушні і попробувати таким чином переробити на електрику. Оскільки це набагато простіше буде зробити, ніж електричний автомобіль, тому що він, по-перше, їде на маленькій відстані, великого запасу пробігу не треба. По-друге, там можна побільше накидати акумуляторів. Велика вага в електромобілях – це проблема, а в тракторі – наоборот. Йому велика вага потрібна, щоб він не буксував, коли виконує якусь роботу. Щоб добре стояв на землі, так. І це буде сприяти. Також я займаюся альтернативною енергетикою. Дома маю невеличку сонячну електростанцію. Зараз збираю гроші на акумулятори до неї. І проєктую ще невеличку макет вітроелектростанції для університету. Круто, насправді. Розкажи, будь ласка, чи звертаються до тебе інші винахідники, креативні люди, так, які хочуть дивувати, і намагаються випитати секрети, от, наприклад, зокрема, цього винаходу? Чи не чи звертаються? Ділишся? Чи ділишся? У мене є канал на Ютубі, куди я викладаю різні цікаві ролики з якимись ідеями, які в мене появляються. Як називається канал? Electric Schemotechnik. Ага, назва така, що... І цей. Я за відкритий інтернет. Тобто, я за те, щоб вільно ділитися ідеями з кимось іншим для загального блага. Немає пилини, секретів ти не тримаєш. Ні, я за загальне благо. Друже, величезно тобі дякуємо, що ти сьогодні до нас приїхав, завітав, розказав дійсно цікаву інформацію. Це дійсно щось дивовижне. І сподіваємося, наша розмова, власне, твій приклад, змотивує когось іншого те, щось почати креативити, принаймні точно підписатися на твій YouTube-канал. Так, на YouTube-канал твій підпишуться, зрозуміють, що, направду, це дешево, але це якісно і виглядає доволі таки незвично. І це буде спонукати багатьох до того, аби креативити і робити щось новеньке.